Інформаційний день на п'ятому каналі триває. В студії працює Ярина Матвіїв. Ми продовжуємо аналізувати результати мерських виборів у Львові, також на Львівщині, бо також і Дрогобич вибирав собі нового голову. І будемо зараз більше говорити про це з нашим гостем. В нашій студії Володимир Хрущак, журналіст та публіцист. Вітаю вас, пане Володимире, раді бачити в нашій студії. Дякую, добрий день. Власне, вже маємо попередні результати дані екзит-пулі, так, ще не маємо кінцевих результатів за підрахунком голосів, але вже можемо якісь висновки робити. Беремо місто Львів, так, маємо те, що маємо. От як ви оцінюєте такі результати, які ми отримали на цих виборах? Ну, трошки дивні, чесно кажучи, такі результати з огляду на таку значну перевагу діючого міського голови. Все ж таки, три терміни, він вже був доти головою. Ну, не можна сказати, що він був геть неуспішним головою, але в той час проблем у місті з'явилося дуже і дуже багато, і ці проблеми дуже сильно накопичувалися, і про це багато і знали, і говорили. Це і проблеми транспортні, це і проблеми будівництва нових шкіл, дитячих садочків, це врешті-решт проблеми збільшення території міста Львова, тому що розширення Львова за рахунок приєднання навколишніх сіл, містечок і селищ Львів теж не найкраще відіграв цю ситуацію. Тобто, ну, мабуть, людей влаштовує та ситуація, або вони чогось не розуміють, або ще якісь речі, які нам до кінця невідомі. Можливо, краще ми би це зрозуміли, коли ми вже будемо мати не екзит-поли, а все-таки точні дані і якісь там вікові дані, коли можна буде тоді зрозуміти, хто все-таки виборець Андрія Івановича Садового і виборець Олега Михайловича Синютки, і чому врешті-решт так сталося. От. Ну і ще врешті-решт дивний результат – це ще через одну річ. Андрій Садовий у другому турі не мав жодної підтримки від жодної політичної сили. Ніхто його не підтримав. Ні з тих, хто з ним конкурував, ні політичні сили. Якщо якісь його і підтримували, то вони підтримували, так би мовити, приховано. Так? Нейтралітет зберігали або висловлювалися на користь Синютки. Так. Або зберігали нейтралітет, або висловлювалися на користь Синютки. Тобто, очевидно, що для політикуму львівського, так, стало зрозуміло, що міського голову треба міняти. Люди цього не зрозуміли. Ми часто говоримо, що ознакою демократії це є змінність влади, власне. Так? Це побув 5 років, пішов, дай дорогу другому, хай хтось пробує новий, вливається в місто нова кров, починаються якісь нові цікаві процеси. В принципі, це є динаміка, це є розвиток міста. Тут ми бачимо, 15 років вже відбули, тепер ще 20 фактично буде, якщо до кінця каденції добуде, 20 років бути на посаді міського голови. Ну, Європа знає такі прецеденти. Наприклад, в Польщі є місто Гліві, це 200 тисяч населення, там 26 років незмінний мер. Ну, але там вибирають, бо він господарник. Справді, місто виглядає чудово, не придерешся. Ну, добре це чи погано для нас, що така от глибока-глибока консервативність? Звичайно, що це погано. Ви абсолютно правильно кажете, що вибори існують для того, щоб владу час від часу міняти. Тому що, ну, є політичні якісь там лідери, чи мери, чи президенти, які бронзові, ну, маємо там, наприклад, чи Путін, чи Лукашенко. Стоять, ну, пам'ятниками. Так, вони стоять пам'ятниками. В країні відбувається стагнація. Чи відбувається стагнація в місті? Ну, очевидно, не зовсім так. Все-таки, ну, давайте віддамо належне Андрію Івановичу Садовому, тому що все-таки місто розвивається. Інша річ, що воно розвивається незадовільними темпами. Якщо ці от проблеми, про які я вже трошки говорив перед тим, ну і ще є інші, наприклад, там, що всі оці комунальні підприємства, які були раніше прибуткові, вони зараз стали збиткові, є накопичення величезних боргів, про які от говорив на дебатах Олег Синютка, який дуже добре знає цю ситуацію, тому що він був заступником міського голови. Чи наприклад, електронний квиток у транспорті. Дрогобич, де, на щастя, здається, Тарас Кучма, який перемагає, дуже багато зробив для цього міста, перемагає у виборах, вже запровадив цей квиток за першу каденцію Тараса Кучми. Так? Тут... Фору нам Дрогобич дав. Так, фору нам дав. Тут, як говорив Синютка про те, що всі документи були готові, коли він ішов на голову ОДА,
Тут вже минуло 5 років відтоді і нічого не змінилося, і нам далі обіцяють. Чи той самий сміттєпереробний завод, який мають будувати, так? Який по суті, ну, наприклад, в селі Давидові, коли почалася сміттєва криза, хотіли збудувати канадці сміттєспалювальний завод. Викидів було нуль. Він мав приносити в бюджет, здається, десь близько 100 мільйонів гривень в рік Давидівської ТГ. Ну, теж не дали селяни, тому що всі тоді боялися, тому що це все шкідливо. Вони там самі своє сміття закопують в кар'єр, вони там мають кар'єр, вони туди його закопують, тобто це не шкідливо, а будувати завод – це шкідливо. Оцей завод, який нам будують на пластові, він же теж, це застарілі технології, там дійсно буде складуватися те сміття. Це не сміття спалювальне, це сміття переробний. В той час, коли давали ділянку, ну от, дуже багато є речей, на жаль, в яких місто відстає, місто програє. Андрій Іванович нібито міняє членів своєї команди якихось, приходять нові люди, але ну, драйву якогось такого, рішучих змін, яких потребує місто, немає зовсім. Ну, врешті-решт, ще одна дуже-дуже важлива річ, ну, можливо, що навіть і найважливіша. Чи має місто територія для побудови нових підприємств? З чого місто збирається жити далі? З торгівлі, з IT, з ресторанного бізнесу? Ну цього ж явно недостатньо. Якщо говоримо про території, де би це мали здійснювати? Таких територій місто не має. І реформу децентралізації місто програло, тому що місто змогло доєднати до себе тільки частину населених пунктів Жовківського і Яворівського району. В Яворівському районі тільки причому два населених пункти. Весь Пустомитівський район, ніхто децентралізацією з міської влади не займався, по суті. І зараз вони звинувачують у цьому, що у цьому винна була обласна адміністрація, але насправді це не зовсім так. До честі, я мушу сказати, що Пустомитівський район ідеально виглядає після роботи обласної адміністрації. Там за роки справді змінився. Заїжджаєш в Пустомитівський район, інший світ. Дороги, тротуари, внутрібудинкові вулички, освітлення. Це справді такий взерець. Чудово би було, якби у Львові багато спальних районів так виглядали, як периферія Пустомитівського району. У Львові теж дороги робляться, бачите. Ну, але через цю масову забудову, наприклад, візьмемо наш Сихів, де ми зараз перебуваємо, так? От зараз здадуть через рік чи через два величезних будинки Авалону. І ще будуються будинки навпроти Шувару, ну і може ще десь, про які я не знаю. В кожному такому будинку з'явиться, в кожній квартирі такого будинку з'явиться ще по машині. Скільки збудовано нових доріг на Сихів? Є вони? Немає. Ті, що є, там створюють доріжки для велосипедні доріжки і доріжки для цього громадського транспорту, які безперечно потрібні. Потрібно, щоб це. Але люди не пересядуть добровільно в погані автобуси і в маршрутки. Ніяк. Чи будуються якісь парковки? Теж ні. Тобто, оце є власне ці проблеми, які тільки накопичуються у місті. Угу. Чи збудовано на Сихові хоча б одна школа, чи хоча б один дитячий садок, яких, очевидно, він зараз почне теж потребувати. Так само, зрештою, як і інші райони. Теж ні. Ніхто в цьому напрямку не працює, не працював і не працює. Ми тут підійшли до цікавого питання, що Львів розвивається нерівномірно. І це, в принципі, велика проблема. Навіть проблема інших мерів, мудрість мера – рівномірно розвивати місто. Так, ми бачимо гарну площоринок, красиву площоринок, видозмінену площоринок, але трошки далі ситуація кардинально інакша. Так? Це вже навіть не периферія, це Городоцька, це історичний ареал міста, це Личаківська, це Привокзальна, це вулиця Героїв УПА. Це все історичний ареал міста, але там вже зовсім цілковито інша картина. Ось. А зараз ще буде складніше, так? Тому що Львів розширилося до рівня ОТГ. І приєднуються нові містечка і села, так? Винники, Брюховичі, про що ви сказали. Це як зараз треба керувати цим містом, аби ну, все було гарною обгорткою, не тільки площаринок, Володю? Ну, дійсно, завдання для міського голови ускладнюється за рахунок приєднання цих от міст і містечок, так? Сіл і містечок. Ну, містечко там одне тільки Дубляне, все решта – це села, але села досить великі, і частина тих сіл приміських, вони є багаті, так що там вони не потребують таких великих коштів.
Але є і бідні. Врешті-решт є і у Львові вулиці, де, де досі немає асфальту, угу. де досі немає каналізації, де гірше, ніж в багатьох селах. І це питання, ці питання теж треба вирішувати. Як поведеться міська влада у цьому? Ну, мені важко судити, знаєте, от, що дала децентралізація місту? Ну, крім того, що воно змогло розширити свої території. Вона дала величезні кошти. Угу. Львів завдяки децентралізації в рік отримує близько 4 мільярдів додатково коштів. Тобто їх не треба ніде просити. І причому це кошти, які, які поступають постійно. Тобто не так, щоб там цього року 3, а наступного року 2. Тут навпаки, вони можуть тільки зростати, тому що ВВП в державі все одно зростає. От. Але в той же час от ми пам'ятаємо, що на тих же таких дебатах там Олег Синютка називав, говорив про те, що вартість реконструкції вулиці Бандери зросла вдвічі порівняно з тим, що ну, тобто в євро вона лишилася та сама, чомусь в гривні ця вартість зросла вдвічі. Тобто, наскільки... Вулицю Бандери роблять вдвічі дорожче, ніж поляки аналогічну вулицю роблять в Польщі. Тобто, наскільки місто раціонально ці кошти використовує, ми не знаємо. Ну, крім того, повертаючись до децентралізації, от якщо б місто створило добровільно цю ОТГ, захотіло, а була така можливість, і можна було це зробити, не проводячи виборів, тому що потім міста обласного значення могли доєднати населені пункти, не проводячи виборів, то держава давала так звану інфраструктурну субвенцію на розвиток територій сільських додатково. Угу. Тобто можна було б ще і в цьому виграти. Ну, не Львів, не один Львів так зробив, там не скористався цим можливостями і Дрогобич, і Червоноград, і вони програли. Ну, і інші міста обласного значення на Львівщині. І вони, власне, значно програли в коштах, тому що тепер їм доведеться вкладати свої кошти. Додатково держава нічого вже їм не дасть. Але от ці проблеми, ну, правда, до честі Андрія Івановича Садового, треба сказати, що вже частково вони почали думати про ці от сільські території, які встали, коли з'явилося ОТГ. Головне, вони... щоб не розглядали це як ділянки під забудову. Так, ну, це тяжко розуміємо, сказати. Що там міста вже не вистачає, аби розширюватися. Створюють центри надання адміністративних послуг, думають про те, щоб транспорт туди доїжджав і щоб він, міський транспорт туди продовжувався. Тобто це все починає ставати одною єдиною територією. Одним організмом. Так, одним організмом, як би і мало зрештою бути. От, тільки треба, щоб це продовжувалося і щоб про ці території ніхто не забував. Ну, власне. Цікаве питання було про те, що села і містечка, які приєдналися до Львова, вони є самодостатні і часто багаті. І часто люди собі там краще радять, ніж львів'яни, і в них нема претензій до міського голови, бо вони собі самі там зроблять порядок біля себе, і тротуари, і дороги собі пороблять, інвестора знайдуть, бюджет є, люди собі радять, самодостатні, все добре. Наскільки зараз буде важливо, щоб мер міста Львова, який тепер має повноваження назначати старост, так, владу на цих місцях, зберіг добрих фахівців, добрі кадри, які там є, яким люди довіряють, так, але що, а не щоб це була змінність команди, бо я ставлю своїх людей. Ну, навіть, можливо, на прикладі Винник, чи можемо ми про таке говорити, на прикладі Брюхович. Як ви гадаєте, Володимир? Я думаю, звичайно, ну... Ми можемо тільки гіпотетично думати, зараз розмірковувати про те, що в голові в міського голови Львова. Так? Те, що йому, що звичайно, що для сильного керівника краще зберегти хорошу команду на місцях, яка буде працювати і за мінімум його втручання. Ну, зрештою, в багатьох в цих громадах діючих так і відбувається. Там зберігають хороших сільських голів. Якщо сильний голова громади, він зберігає хорошого сільського голову на посаді старости і втручається в його роботу по мінімуму, розуміючи, що цей голова буде і сам працювати на благо свого населеного пункту. Так би мало бути і у Львові, так би мало бути. І з тими ж Винниками, чи з тими ж Дубляними, які тепер приєднані до Львова, та й іншими селами, які теж хочуть розвиватися, які теж хочуть щось отримати від того об'єднання. Ну, тобто ставка має бути на фахівців хороших, а не на своїх людей. Звичайно. Тому що справді громаді потрібна та людина, якій вони довіряють, яка вже показала реальну роботу на місцях. Ще мені дуже цікаво, що буде відбуватися в стінах самої ратуші тепер. Тому що депутатський корпус новообраний – це
більшість «Європейська солідарність» депутати, інші депутати з інших фракцій, які підтримали в другому турі Олега Синютку. Андрію Садовому жодна з фракцій не висловила підтримку перед другим туром. А зараз їм доведеться якось співпрацювати. От як буде ця модель виглядати, на вашу думку? Ну, знаєте, Андрій Іванович Садовий, він хороший і розумний політик. Давайте будемо чесними. Ну, в нього ж була ситуація дуже складна, коли в міській раді мала більшість «Свобода». І були ситуації в інших містах, коли меру висловлювали недовіру, коли його намагалися відправити у відставку. У Львові нічого подібного не відбулося. Тобто Андрій Іванович вміє проходити між рифами. Чи так буде і цього разу? Ну, ми ще не знаємо, наскільки ця коаліція збережеться, яка створилася, так? Бо вона створилася під Олега Синютку, так, який вибори програв. І тут можлива ситуація... Переформатування може бути. Може бути якесь переформатування на користь якихось там інших лідерів, чи наприклад, об'єднаються навколо міського голови, який там їм щось пообіцяє, якісь преференції, чи ну, як це у нас відбувається? Нічого нового під сонцем. Саме так у нас політика будується. Останнє питання, але теж цікаво, по обіцянках. Так? Тому що перед першим і другим туром було дуже багато обіцянок роздано. Дуже гарних, дуже красивих, дуже високих слів. Серед конкретики, за 2 роки сміттєпереробний завод, впровадження нарешті цього багатостраждального електронного квитка, багато-багато інших речей. От є реальність, що все-таки як виконає чинний мер новообраний Андрій Садовий, старий новообраний, якщо за 15 років цього не зробив? Ну, по електронному квитку, наскільки я володію ситуацією, ніби казали, що на заваді став коронавірус. Останні якісь там новини від тих людей, які це впроваджують. Так? Ну, є надія, що скінчиться коронавірус і щось з цього буде. По сміттєпереробному ніби вже ледве чи немає починатися будівництво, хоча в той час теж інформація суперечлива. Дуже важко сказати, відповісти на це питання, ну, знову ж таки, що в голові Андрія Івановича не нам судити, про це знає тільки він, так? На жаль, дійсно, багато обіцянок, які йшли від міського голови, не виконані досі, і вони тільки розтягуються і розтягуються у часі, і як буде з цим, не знаю. Важко спрогнозувати, але ми будемо наївно вірити і сподіватися, що таки виконують ці обіцянки, так? За те люди голосували і буде реалізована ця така важлива складова в житті міста, електронний квиток, сміттєпереробний завод і інші речі. А ще мені так цікаво підсумувати вже цю виборчу кампанію. Що вибирали львів'яни, якщо отак узагальнити, так? Між двома парадигмами, між одним кандидатом і другим. Мені здається, люди проголосували в основному за стабільність. Їм здається, ну, все-таки, ми вже про це говорили, так? Все-таки в місті що зміняється. Львів набагато краще і гарніше виглядає, ніж багато інших міст. Ну, але це в тому числі за рахунок тої нашої історичної спадщини чудової, яка лишилася. Ну, власне, яку не ми будували. За рахунок, за рахунок того, що ми отримали великі кошти від децентралізації, і є можливість їх вкладати в тому числі в інфраструктуру. От, і на цьому десь Андрій Іванович і виграв. Ну і плюс в нього була дуже хороша ця виборча кампанія, що мер добрих змін, які, в принципі, ці зміни відбуваються. А те, що люди не задумуються, на жаль, над тим, що багато проблем у місті накопичується і міська влада нинішня не пропонує, ну і та, яка лишилася, не пропонує вирішення цих проблем, ну то це буде... Це може бути такою, знаєте, якоюсь там міною чи бомбою, закладеною під цю ратушу Андрія Садового, яка може і вибухнути. Або просто терплячість виборців, які багато чого прощають і забувають, і далі обирають. Це теж можливо. Така консервативність галичан, певна. Можливо. Цікаво, Володя. Ну, я вам дуже дякую. Справді, ну, очікуємо змін, звичайно, та всі ми, а будемо бачити, як буде розвиватися наше місто після цих виборів. Цікава була кампанія, справді. Ну, є що аналізувати. Ще раз вам вдячна. Володимир Хрущак, журналіст-публіцист із нашої студії. Це інформаційний день на 5-му каналі. В студії для вас працює Ярина Матвіїв.